Ми у Львові на озеро Стосіка. Озеро, яке відоме тим, що тут живуть черепашки. І от зараз видно, як дві черепашки вийшли погрітися на сонечку. Біля них качка і черепашки. Озеро знаходиться на вулиці Заморстинівській на виїзді зі Львова у напрямку Брюховичів. Іноді більших черепах навіть можна побачити. Зараз вони гріються на сонці, гарна погода. Подивимось, може десь тут поруч більші, а ні, більших нема, тут качки. Тут качки. Тут іноді рибалять, іноді засмагають. А бачите, одна черепаха лапкою махає. Одній черепасі набридло засмагати, і вона планує десь собі перелізти в інакше місце. Качки тут ще відпочивають. Ну а це де автомобілі їдуть, це вулиця Замарстинівська. Направо вода веде у Львів, ну власне ми у Львові, просто вона веде до центру Львова, а наліво веде в Брюховичі. Поруч є велодоріжка, можна на велосипеді доїхати, що з Брюховичів сюди, що зі Львова. Таке озерце з черепахами.
Там і казали, от хтось рибалить, хтось засмагає. Одне з таких місць відпочинку. На жаль, озеро не дуже чисте. Хоча я бачив, тут купаються. От така вода. Далі трошки така гірська місцевість, Дріховицький ліс починається. А, з того боку повноцінний пляж. Що наші черепахи? Наші черепахи далі відпочивають. От транспорт, який мені сюди приїхав. Як їхав в той бік, була більша черепаха, а зараз дві менші черепахи відпочивають. Дружно вони скачками.